Доброго дня ще раз, гості підписчика каналу. Сьогодні, як оказалось, 17.08.2018. Бо тільки що два відео предыдущих знімав, думав, що 16, казав, що 16. Так, сенсор. Яка ситуація? Заходимо поглубже. Ну такий дуже не побігаєш по цьому сенсорові. Дивіться, яке состояние. Бобів. Отличне количество. Просто отлично. Дивіться. По виповненості зерна сенсор виграє в Онікса, тому що Оніксу не хватило вологи. Зараз їдемо, синочок. Не хватило Оніксові вологи тоді, як вона була нужна. Зерно то буде, але буде зерно дрібненьке. Я ж кажу, по цій своїй не побігаєш. Потенціал до 30 центнер, на мій глаз. Так що така ситуація. Все, всім пока.